визнала Руфина. Визнала те, що замість курорту, курорт зачекає, покликали її у це село, яке воліла б забути. Вона перевела мову на інше, спитала, чи є хтось у Соломії. Грайливо сказала, ну не обижайся, чоловіка не вернеш, та й... Раїса вчасно прикусила губу, бо колись бачила, як Соломія з Петром у лісі усамітнювалися. Та й ти ще ого, ти не ого, а ого-го, огонечки, таку троянду в самій Москві купили б за великі гроші. Ну, подруга, чого очки небесні ховаєш? Я вдова, сказала Соломія. Сказала і відчула нещирість власних слів. Стало їй зимно, як тоді, серед літа 44-го, 5 літ тому, вона з лісу до села верталася. Якби не боялася, що образися, то сказала б я, яка ти вдова. Раїса крутнулася, виглянула у вікно. Ой, солом'яна, соломко, жаль мені тебе нерозумної, ще згадаєш колись мої слова. Колись, як у нас кажуть, колися, ха-ха-ха, колися, в Химки кури завелися, тричі, ха? Мала б Соломія образитися за вдруге почути натяк на солом'яну вдову. Не образилася. Провела Раїску до воріт, вже там спитала, чи не думають завести дитину. Четвертий же рік живуть, подумала. Я ще не нагулялася. Життя не насмакувала, сказала Раїса. Хоча шанс був, подруга. Ненарочний. Раз якось не вбереглася, та й мій провокацію підпустив, то мусила аборт робити. Сама розумієш, підпільно. Ну, слава Богу, не в бабки чи в фельдшерки, а наш госпітальний лікар доброго спеціаліста порекомендував. Такечки то. Красива із зараза. І видно, подобається у бабські нутрощі заглядати. Ну, та дарма. Я би з таким не лігла. А дитина? Встигнемо ще. Хоч мій Олежик марить сином, та й мамуня його Аделюня, ото як заїду, знов почне вудочки-сіточки закитати. Внучечку їй подавай позаріз, видрі засушені. Ну, папа, соломочко, мо ще забіжу перед від'їздом. Або й ти приходь, до озера майнемо. Свято, як ви кажете, на носу. Спаса чи що? Спаса, потвердила Соломія. Зілля до церкви підеш святити? Я ж жена совєтського офіцера. Ну, то й що? А те. Цьомчик і па. Раїса таки цмокнула Соломії в щоку. Пішла злегка похитуючись і підстрибуючи, а потім руки розставила, ніби по кладці йшла, певно в собі весела, як побачила тітку Репину, що по другий бік вулиці від хати зорила, злегка вклонилася, а потім ручкою з нафарбованими рожевими кіхтиками повітряний поцілунок послала. Репина сплюнула, осудливо хитнула головою, а Соломія дивилася вслід, дивилася, вдивлялася, проводжала тягучим поглядом, аж поки Раїса до своєї хати не зайшла. І відчула, як у ній щось починає наростати, аж у грудях стає жаско і тісно, і ніжно-ніжно робиться, ніжно й пекуче. То було бажання. Бажання мати дитину. Ліпше донечку, але мона й сина. Стати матір'ю,
притулити маленьке диво до грудей, почути перше лепетання, а до того плач і пхинькання. Навіть те, як пахнуть обкаляні пелюшки неїною дитиною. Господи, пошли мені таке. Не перший раз за останній рік попросила Соломія. Вона й раніше з особливим почуттям ніжності, зворушення, легкої заздрости, захоплення дивилася на дітей своїх колишніх подруг. Ні, вони й тепер лишалися подругами, і вона до них заходила. І Люба, це Вірка або Настя, Літка, заглядали. Та в них були сім'ї, сімейні клопоти і діти. І те віддаляло, робило стосунки зовсім не такими, як колись. Діти ж їх подруг любили тітку Соломію, бо й гостинця, хоч і малого, грудочку цукру, там пару вишень, це яблуко, а то й вареничка приносила, або зроблену самою з трави й гілочки смішного звірка. І вміла заговорити якось по-особливому, наче б теж по-дитячому, не сусюкаючи, а по-справжньому, переймаючись дитячими клопотами і хвилюванням. Часом і захищала насварених матерями, а то й татами. І ті теж не сердилися на Соломію. «Ти, Соломію, хоч як хоч, а біла відьма», – сказала якось Любка. «Біла? Глиною вибілена?» Соломія всміхнулася, хоч про те, що існують крім злих, чорних, з недобрим оком відьом, ще й інші вона чула від бабуні відьми, які вміють добро робити. «Настя Луциха теж відьма?» – спитала бабусю. «Ну, не зовсім», – почула у відповідь. «Не зовсім? Бо Настя таки дещо інше вміє і в божеське зазріння свої перста не вельми миті простягає. А біла відьма, як чиста пташка, тільки така є, що крильця вже опалені має. Того в неї і чародійство особливе». Такими були бабунині слова, що Соломія згадала. Любі ж сказала, а на яким вогні спалюють білих відьом? «На сердечнім», засміялася Люба. «Мій сердечний вогонь погас, а не твій? З-під землі сирої йому вже не вирватися. Я ж не про той вогонь, а я про той». Любані слова розбурхали душу. Ту душу, котра лукавила, таки лукавила. Бо попри її волю одлітало колишнє, розставало в тумані як. Як щойно побачене дерево, всіяне плодами чи багрянцем, що ставав сірим. Як ранішнє сонце, що садиться просіятися крізь той туман, як далекий гук, як пташка з опаленим крилом, що черкнула плече, аби зникнути в тумані. Вона сама була тою пташкою з опаленим крилом, вже опаленим, білою відьмою, чиє ж плече торкнула, черкнула, обвіяла. Найбільше ж раділи нейному приходу, найбільше любили тіточку Соломочку вірчині діти Тетянка і Юрасик. Плескали в долоні, ледь побачать, тулилися до ніг і лізли на руки. І вимагали розказати казку то про вовчика-братика і зайчика-побігайчика,
то про козу дерезу, за три копи куплену, в півбока облуплену, то про курочку рябу, це і Васика та Лесика. А якось розказала їм біблійну притчу про Йону, який у черві кита опинився, і малі сприйняли цю оповідь теж за казку, трохи страшну, але ж цікаву і захоплюючу. Вірка вийшла замуж на рік раніше за Соломію. Доньку народили якраз перед Соломійчиним весіллям, а сина понесла вже після приходу других совєтів, після того, як Юрчика неїного з виду геть хлопчиська до війська червоного забрали. Повоював у Прибалтиці, в Литві, це як там, всього 4,5 місяці. Вірка тоді плакала спершу так, що здавалося, земля від сліз тріскається, а потім заціпеніла, заморозила сльози і все твердила, що благає Бога про одне, щоб доносити дитятко, щоб син родився, бо хоче його Юрієм називати. І хоч батюшка по-своєму хотів наректи Тарасієм, бо за святками то ім'я найближче було, Вірка, як родила, на своєму настояла. Тико Юрієм і все. Соломія називала їх Тетянка, Квіточка Духмянка, Квіточка Коханка, приінакшувала Вірка. І Юрчик, солоденький Мурчик, щоб обом вельми подобалося. Правда, вредний братик часом дражнив сестричку Тетянка, Смарката, Засранка, але то, як сердився за щось, і то вельми. Коли Соломія вперше почула Тетянчине жаління, «А мене ваш Юрчик недобре називає, ой, встидно й сказати!» Нахилилася до вух малої і щось їй сказала. Тоді Тетянка до брата. «А знаєш, як я буду тебе звати?» «І як?» Юрчик набурмосено. «Не скажу. Спробуй назвати». Братик таки назвав з чистої цікавості і отримав зовсім не страшне Юрчик-замурзунчик. Віра раз якось згадала про їхню ніч перед тим, як чоловік до війська пішов, якою вона душною від спраги їхніх тіл була, та ніч якою солодкою, як любилися і не могли не любитися. З сороміцькими подробицями згадувала, і враз із очима Соломійчинами зустрілася. Соломія дивилася так, як на неї дивилася рись цієї літньої ночі. Її очі сині-сині, небесні, жовтіли на льоту. На тому льоту, яким злітали аж до неба, у блакитну, як і вони, глибочинь і безодню. Та там їх обпікало, може, сонце, а може, та безодня. Очі жовтіли і мали когось поглинути, спалити. Навіть Вірку, безмежно щасливу у своєму спомені. В глибині очей росла квітка гіркоти, отой пекучий лісовий гірчак, якого ліпше не торкатися оголеним тілом. Квітка росла і пропікала, ще не торкнувшись. Вірка то відчула і відсахнулася, замовкла. Очі її розширилися і стали повнитися слізьми. «Прости!» – прошепотіла вона. Схопила руки Соломійні у свої і стала жагуче цілувати.
саме жагуче, торкаючись пучків і зап'ястя кожною клітинкою губ, цілувала і плакала, а тоді підвела очі. Мука Соломії була більшою, те вона знала, та тієї миті страшенно злякалася, бо очі подруги були геть невидющими, зрячими, широко розплющеними і геть невидющими. Білки викочувалися з орбіт, здавалося, з власного тіла от-от випаде вся Соломія. Вірка схопила Соломію за плечі, струсонула, закричала: «Сестронько, що з тобою?» Соломія опустилася на долівку, не впала, а саме опустилася. Повільно, мов би тіло важчало на очах. Вона щось шептала. Нагнувшись, Вірка почула: «Я теж так його проводжала». Віра не стала питати кого. Вона рада була, що Соломія живе, що все минулося. Принесла води і порснула на лице. Обцілувала його, стала розтирати скроні. Соломія розплющила очі, знову касині, хоч і трохи каламутні. «Я слабачка», – сказала вона. «Яка ж я слабачка? Прости, Віруню». «Нічого, нічого», – сказала Віра. «Зараз ми ще й по 100 грам дьорнемо». «Ти мене двічі спасла», – сказала Соломія. Віра: «Двічі, не двічі, рахувати не будемо, а раз жива, то ще мені послужиш». «Як то, Соломія? У возу мене запрягатимеш чи що? А мов плуга?» «Де ж такою цяцю та плуга?» – посміхнулася Вірка. «То в що?» «Нянькою послужиш». «Нянькою?» «Я і так люблю з твоїми квіточками гратися. З Ляльонькою, Танькою, Юрчиком, Мурчиком. Бачиш?» Віра дивилася якось незвично. Щось приховувала у своїм погляді. Ніби краденим він був. Це в когось невідомого позиченим. «Ну, Віруню?» У Соловії раптом чогось дух забило. Щось незнане хотіла почути і боялася. Чого б то? Їй стало млосно, майже як перед тим. А Віра соромливо так: «Дітей своїх до тебе приведу завтра. Ну, ніби в тебе побути, бо ж у мене свекруха і свекор, і тая вирва, варочка їхня, зі 4 очима, що по кутках зернята визбирують, і зачисько, як помело». Соломія не могла второпати, до чого те. Що значить «ніби побути»? Ну, Віра й пояснила, губу закушуючи: «Є у неї любчик». «Ну, є, є, а чого так зириш? То ти, праведниця, що жде з-за моря погоди і вітру на лопаті, а я проста жінка. Юрка до віку пам'ятатиму, і дітям про нього розказую і розказуватиму, мо коли й на могилі побуваю, якщо вона десь є. А тут річ особлива. Ромко Пилипців оком на мене запав. Ну, зустрічаємось, зустрічаємось. І чия в тім вина? Який то Ромко? Хутірський? Ну, Пилипа, що по тамтий бік шосейки живуть. Так він сморчок з усім. Хе-хе, сморчок, плечиська, во, руки як 2 городники. Примітка: городник – дерев'яна лопата для скопування землі. Ну, інструмента має файного. До війська скоро мають забрати. Каже, в ліс кличуть,
тільки він на друге військо настроївся. А теперка, бач, на 7 літ, кажуть, беруть, бо ж повибивали солдатів на війні вуйниці, той хоче нагулятися. Я би так. А як же ж, не змогла б. Того й прошу дітей погледіти, а не з собою кличу. Бо в Ромки товариш є з хутора, що за мережкою, Митько Боричів. Хоч познайомлю. З тих, що на вдовину лаком куласі, не для того мого гладишка той мед. Єдин раз тико мене Юрчик мій попругою сперезав по дупиці дурній. Примітка. Попруга – пасок. А треба було би більше, мої не дуріла би тепер, якби ж то він живий був. Соломія кілька разів і Юрка з Тетянкою гляділа, і ніби й не засуджувала подругу, тільки якась щілинка між ними пролягла. Маленька і непомітна, та відчутна. На дотик мізинця, та, мов би, в той мізинець кіпку загнала. Це мала право засуджувати Вірку. Думала, Руфинку Раїску має, а Вірку ні. Та щось у ній не сприймало цих думок, цього неїного самовласного оправдання подруги. Нічні прокидання росли, більшали. Мокрила подушка от сліз і поту, що за сльози гірший. Росло й бажання мати дитину. Не було в їхнім роду безплідних, то чого б то їй не мати донечку? Тільки від кого? Просто так від будь-кого вона не хотіла. Вибрати з тих, котрі до неї липли, а то й сваталися, і в любові клялися, не могла. Бо не прихилялася душа, скиглила, квилила і дедалі дужче та чогось ждала. А чого? Просила ночами прощення за цей думки і в Петра, і в Павла, і в світу цілого, що натомлений спав. А що далі? Питала себе. І думала, що самій самотиною певно доведеться звікувати. Зігріваючись пам'яттю про трудну свою любов і чого-то в їхній сім'ї так. Мама казала, звикла я вже до тата твого. Тато любив маму всеньке життя та моючи гіркоту. Чи зазнав любові Тарас, не знала. Мой справді любив її одну, зовсім не любов'ю брата. Василько мав таку гірку і трудну, що й справдешньою гірчицею не зрівняєш. Вернувся через рік і пару місяців після того, як Руфина Раїса вдруге поїхала. Коротко сказав, тепер нема чого там робити. Бо й Рубка вибралася до столиці. А до Москви не кортіло, не стрималася Соломія. Він зиркнув болісно, і Соломія пошкодувала, що вирвалась у неї та колючка. «Прости», – сказала. Тоді він: «Щасливий я був, сестричко. Не повіриш, щасливий. Хоч і щастя моє за той вугіль, що в печі кидав темніше». У Соломії була думка раніше поєднати Василька і Вірку. Тільки тепер, коли вона знала про той гріховний зв'язок, а ще більше, що за 3 тижні перед тим поверненням Василька Вірка народила сина. От Ромки Пилипцевого, що десь уже у війську служив, ледь Василько до хати, як Вірка тут, як тут, кішкою зазирає, няв-няв.
«Ой-ой-ой, як ти поліпшав, поправився на солдатських чи то кочергацьких харчах, а ще кажуть, що в тій Росії голод». «Дай передихнути братові, балаболко», – спинила Соломія. «А балаболка прийшла, щоб ви те знали, російського гостя за кума просити. Не образилася, а ще, мов би, веселіше. Вірка, підеш, Василечку?» «Чом би й не піти», – сказав Василь. «Чом би й не піти до такої соковитої жінки за кума, та ще й з файною кумою?» «Найдемо», – пообіцяла Вірка. «В добру пару поставимо. Ну і спасібочки». А він подорослішав справді, подумала про брата Соломії. Ще в 46-м ожило майже забуте слово «колхоз». Хоч було й друге, більш українське «колгосп». Але так казав мало хто. Спершу, як і в 40-му році, в колхоз, колгосп подалися найбідніші, майже добровільно, з вискоком, як казали в селі. Решту взялися агітувати, умовляти, натякати на можливі кари, а то й відверто погрожувати. Дядьки чухали лоби й потилиці. Не хотілося з нажитим поліщуцьким горбом всяким таким добром розлучатися, а їхні жінки крадькома, а то й не криючись, витирали сльози і шептали давні замовляння од наглої напасті. Незвані гості, котрі були хужіші не тико от татарви, а й от саранчі тьмяно-зеленої, котра недавно двічі прокотилася селом, зрештою забиралися з хати, добившись обіцянок у колгос вступити, а то і виведених каракулями заяв, це підпис у хрестика на заяві, загодя заготовлені. А хазяйки йшли до корівок і теличок, до коней, кобилок і льох, гладили їх, давали сухарика, а той бурака альбо оберемок сіна, худобі з копитами і рогами, золотим, що з п'ятачками. А той просто тулилися до грив чи теплого боку, звіряли своє горе і обіцяли не забути, якщо все-таки попрощатися доведеться. Дехто й різав, аби не дісталося бозна кому. Доки не забрали перших таких розумників, ботунців за шкідництво щодо майбутнього колгоспного товару. Навідувалася ціла така компанія, голова колгоспу, товариш Федоско Без, сільсовєтський голова, участковий міліціянт, двоє-троє стрибків і безпремінно уповномочений з району, а то й двоє вже кілька раз і до обійстя тручуків-зозуликів. Примітка: стрибки – члени істребітельських отрядів по боротьбі з бандитизмом. Тато Антін все обіцяв, що тут надумається. Ну, трішечки ще подумає. Ну, деньок-другий, щоби остатні сумління отеї сільські несознательні прогнати. Бо ж засіли десь там у неграмотній забитій голові. «Ви, дядьку Антоне, так не шуткуйте», – сказав Федоско, – «бо то опасно для вашого здоров'я, а воно у вас, як звісно, не вільме крепке». «Точно той во не крепке», – потверджував сільрадівський голова. «Тож пиште, думайте, Антон Митровичу, і той во заявлення на стол, і той во
без зазріння совісті з піснями в світлу жизнь, котрая з-за вугла буржуйського виведе. Уповноважені з району цікавилися скрицею в улесливих голосах, чи вони, бува, не піддалися на агітацію українсько-німецьких буржуазних націоналістів. А то ж вороги українського народу і такого трудящого люду, як вони. А ще їм відомо, що син служив у Червоній армії, і покійний чоловік Соломії Антонівни поліг за праве діло і світлу колхозну жизнь. Тут неодмінно до Соломії переходили, апелюючи до неї як вдови загиблого фронтовика. Соломія відказувала, що вона хоч зараз, Федосько притім бумажку тиць, та хотіла би з батьками разом, то й напишуть, що тре разом. Дивіться, бо терпець не безпредельний, а син ваш мо і сам у полон здався, сказав за другим разом уповномочений. Та й ви, умовно кажучи, середняки, до куркулів недалеко. Вони все про них знали, як і про всіх. Холодок вкидався в душі і за комір. Зволочі, сказав Антін, коли вийшли, хоч би сина не чіпали поторочче. На третій, а мо четвертий? Ні, при ній четвертий, бо раз вдома не була, цей п'ятий, уповноважений, виявився іншим. Молодий, високий, піджаристий, при галстуку. Лице обвітрене, трохи заокруглене, а очі, боженьку милий, очі геть, як у неї соломки сині, мов би перехлюпнулися з неїних очей. Коли він озвався, голос виявився негучним, як у попереднього польномочного, приємним і якимось звичним і незвичним водночас. Людським уже потім визначила Соломія. Він сказав, що агітувати, а тим більше тиснути грубою силою на них не збирається. За колгоспний лад агітує саме життя. Не збирається і приховувати, трудно, що є, чи малі. Особливо тепер, після війни, коли ще не відбудовані, знищені фашистами села і міста, фабрики і заводи. Але вони відбудовуються, і недалекий той час, коли на їхній святій, хоч і сплюндрованій ворогами землі, не лишиться жодної руїни. Так і сказав, святій козацькій землі. Землі Наливайка, котрий і тут на Волині з панами боровся, і Гонти та Залізняка, про яких писав батько Тарас, чий портрет у вас висить поруч з іконами, що ліпше в гурті чогось добиватися, то самі знаєте. Певне ж не раз на толоку збиралися, щоб хату комусь звести, посадити чи викопати картоплю. То знаєте, як швидко діло йде, робота спориться, ось уже і крок визводяться, і квітку на кроквах ставлять. Такою народною толокою, коли один за всіх, а всі за одного, коли немає багатих і бідних, а є плече твого сусіда і друга, є робота в колгоспі, хата у вас не бідна, і начиння в оселі не бідне, отож трудитися вмієте. То чому б не потрудитися в колективному господарстві? Я розумію, що все нове, незвичне, але повірте, ви ще з удячністю згадуватимете мої слова,
Даруйте, що молодий, чогось намагаюсь вас учити. Тільки ж то наука підтверджена самим життям, бо те, про що поет писав наш великий Павло Григорович Течина: «Люба сестренько, милий братику, попрацюємо на Хрещатику», дало свої плоди. Київ знову стає красеним, і красивішає наша українська земля, сказав на завершення. А все тому, що гуртом, толокою народ наш трудиться. Так казав той чоловік, справді молодий, з простою, а переконливою мовою. А Соломія раптом спіймала себе на думці, що не так вслухається в сказані ним слова, як у сам голос. Голос, який ніби вже десь чула. Чула і ждала, щоб почути знов. Зашарілася, одвернулася. Проти своєї волі зашарілася. Бо де ж би мала чути цей голос? Вже як виходили, на дворі він затримався трохи, стиха мовив до Соломії: «Вам, звісно, казали, що ви дуже вродлива дівчина». «Я не дівчина, я вдова», – сказала Соломія. «Я знаю», – почула відповідь. «Але для мене ви все одно дівчина. Наша українська дівчина, про яку колись закохані поети пісні складали і тепер співають. Такі, як ви, не сіль, а любисток цієї землі, її небо. Вибачте, розговорився. До побачення». «Бувайте», – тихесенько прошелестіла Соломія. «Ти йди», – сказав тато Антін, як агітувальники-умовляльники до сусідів уже зайшли. «Кажися, повномочений на нашу Соломку оком накинув. Може, по знакомству должность, яку в тім колхозі дасть?» «Та ну вас, тату», – гнівно сказала Соломія. «Тоже таке вигадайте». «Ну, а чом би і ні? Не все ж рубці чоколяди великою ложкою до рота носити та вершки збирати. Ти де, як балакати вміє». Тато направились до хліву. Соломія ж стояла посеред двору, як нововиросле деревце. «Знаю», – сказав цей чоловік на слова, що вона не дівчина, а вдова. «А для мене ви дівчина. Як там українська дівчина, про яких пісні складають? Любисток». Багато всяких слів чула в житті Соломія, звикла й до того, що нею захоплюються. Але ці слова були особливі. «Та ну, що ж то я зараз думаю, і про що подумала Соломія? У колхоз йому треба завербувати, ото й усього. Руки в нього панські і лице пещене. Ну, ми не пещене, а не наше, не сільське. Кільком-то вже дівчатам голови задурив». Направилася й собі на город. «Оно полоття ще скільки, роботи не переробити». Вже на городі згадала цього разу. Ніхто з прийшлих не сказав, що вона вдова фронтовика. Того має бути сознательна. Випадково це навмисне. І бумажок до рук не тицяли. І раптом зашептала: «Хто там казав, що я біла відьма? Любка? Вірка? Якщо я така я відьма, хай і біла, то хай!» І осіклася. А думка вже злетіла в голові. Її не викинеш, як вирване зело, не втопчеш у землю,
не закинеш ген туди на межу, як непотрібний на городі камінець. То була думка про те, що вона ще раз хоче побачити цього чоловіка, це хлопця, та яка ріжниця, тільки побачити і все. Вона йому не рівня, і ніколи рівної не буде, нічого іншого на думці немає, тільки побачити, ще раз і все. Може, вона помилилася, що очі в нього такі самі блакитні, як і в неї. Звісно, помилилася. Розділ 9. Товаришка Соля. Чекання виявилося даремним. Ще раз приходили агітувальники, розмовляли погрозливо, попереджали, що то востаннє. Далі будуть інші міри, уже доволі грубо, але молодого уповноваженого з блакитними чи якими там очима серед них не було. Соломія набурмосилася, засумувала, та через пару днів наказала собі: «Викинь, жінко, дурне з голови, було і загуло, вивіялось, майнуло, як легка завійниця серед зими, як сліпий дощ серед літа, як пізня осіння веселка. Було і нема, хоч житиме ще довго у зіницях пам'яті». «Така моя доля», – сказала собі Соломія. «А яка? Це то бісик висунувся і язичка висолопив з-за плечей неїного, а мусеничка в саду цвірінькнула. Самотня, подумки, відповіла Соломія. Хоч бери, та тепер, як хто ще посватається, йди за першого ліпшого. Була, однак, певна, тепер і свататися ніхто не прийде. Надто перебирала, в селі знають, скільком одмовляла. А пізньої осені 49-го року таки подали заяви. І самі одну з двох корівок лиску, двоє коней, теличку, свинку, частину птаства, по три курки і дві качки дозволили оставити. Плуги, віялку, косарку відвезли за два походи на колгоспний двір. «Конюхом піти, альбо як, – сказав тато Антін, як вернулися з того сумного походу. — Жалько ж коненят, хто їх там, так як я, догляне?» «Була б рука справна, я б на тракториста пішов учитися. Кажуть, на курси набирають, – докинув Василь. Василь: саме за тиждень перед тим вернувся з Росії і на хрестинах у Вірки побував, а як прийшли з хрестин, то трохи підпитий і розказав дещо про своє трирічне життя у тім далекім Кірові. Кочегарив і жив там же при кочегарці у маленькій кімнатці, де тико й добрався, що топчан, вішак та тумбочка при топчані, на яким снідав і вечерів, бо обідати дозволялося безплатно в солдатській їдальні. На роботу влаштувала Рувка. Вона ж і приписатися помогла. Все могла і всюди пролазила. Чим-то вже Василько потім зрозумів. Сказав не те, щоб гірко, а якось так, що у соломки в грудях замлоїло, яка у нього любов це наваждення була. Як виглядав, чи прийде Рувка? Ну, Раїска, тепер мимо котельні, як булкав часом коло того офіцерського гуртожитку, де Раїска за своїм Олегом
квартиру окрему мала. Бував у них там в гостях, бував. Раїска сама запросила, а на його очах, випивши, обіймала і цілувала Олега. Гра та була йому обідна і прикра, і все ж терпів, бо боявся позбутати і такого щастя, хоч зрідка бачити Раїсу. Гра, бо невдовзі по тому, як у місто вийшов, то стрітив Раїску в обнімку з молоденьким лейтенантиком. Ну, та всього було і всього набачився, а обірвалося те щастя, мука після того, як Райка сама до нього в кочегарку прийшла якось уже посеред ночі. Пахло однеї вином і парфумами. Василько знав, що капітан Олег Боришко десь там у Москві, а ввечері її вікно в гуртожитку не світилося. Раїска скинула свою дорогу норкову шубу, лишилася у в'язаному бордовому платті і спитала, чи є ще у нього щось випити. Василько відповів, що немає. Не водилася тут у нього ні горілка, ні вино. Раїса сказала, що хріново, вона ще б випила, бо вже тверезіти починає, а спати не хочеться. Ну, раз нема, то ні, без випивки не обійтися. Вони ще ніколи не пили удвох, не пили з Васильком. Василечком на брудершафт. «Ти хоч знаєш, що то таке?» – спитала вона. «Знаю», – відказав. І вона засміялася. «Що не такий вже він і селюк? Обтесався тут, чому б ні? А на брудершафт? Вони таки вип'ють. Візьми там у сумці ключі від квартири. Збігай, принеси пляшку червоного вина на кухні, у барі, над столом». Василько пішов і вино приніс. Ще навздогін Раїса сказала, що може захопити і фужери, а втім не треба, вип'ють із горла. «Чи в тебе є тут у щось розлити?» «У мене є склянка і кварта», – сказав Василь. «Яка розкіш! Склянка і кварта!» – засміялася Раїса. «Стакан і кружка? Солдатська подружка. Кружка, небось, алюмінієва?» «Алюмінієва», – потвердив. «Яка прелість! Пити червоне віно з алюмінієвої кружки!» Її посмішка стала ще ширшою і насмішкуватою. «Неси, там є одна загранічна пляшка. Олег із Москви привіз, то бери її. У нас буде нічна оргія, шик і блеск. В холодильнику є трохи сиру, то теж візьми, до вона якраз підійде. І штопора не забудь захопити». Василько не розповів сестрі тільки, як він зайшов до квартири. І вже взявши пляшку з вина з написами, не нашими буквами на етикетці і шматок сиру, заглянув у кімнату і побачив на бильці ліжка легку ажурну одіж. Не стримався, підійшов і зрозумів, що то комбінашка. На стільці лежали панчохи. Василько не розповів, як він таки взяв у руки ту комбінашку, вдихав її аромат і цілував. Як підняв і притиснув до обличчя тонкі темно-сині панчохи, як, мов, у якомусь чаду заглянув до шафи з одягом і довго стояв, як одурманений біля її суконь, і ще з десятка різного кольору нижньої білизни.
а як отямився, то вибіг з квартири як ошпарний, мов би хто гнався за ним, чи застав на чомусь гарячому. Ти часом не пограбував квартиру? Раїса спитала насмішкувато, коли вернувся. Пограбував? Ну, так довго ходив. Не зразу до квартири втрапив. Гойчи? Засміялася. А може дещо роздивився? Він спалахнув. Вона лежала на його тапчані, прикрита тою дорогою шубкою. Ось вирішила попробувати екзотики, засміялася знову. Я ще ніколи не ночувала в кочегарці. Не виженеш, сподіваюсь? Нє, видихнув. Каркас пляшки вони таки вибивали ножем, бо коркотяга взяти забув. А коли випили, він зі склянки, вона за свою примхою з солдатської алюмінієвої кварти, той відкинула шубку. Лежала гола-голісінька, в одних тільки панчохах, але тілесного кольору. Після тієї ночі кохання, а кохатися вона вміла, ой, як вміла, він вирішив ще раз заманить цю заразу, цю лярву до себе і вб'є. Навіть молотка приготував. А тоді, здається, і піде під розстріл. Отаке рішення було після першого і останнього його кохання з Руфиною. Першого і останнього? А хіба ти... Соломія затнулася, бо згадала той літній ліс, нічні силуети Руфини і Василька, її сороміцький шепіт і хихикання згадала. Що я? Ну, дещо вона мені і раніше дозволяла. Тико не найголовніше. Ось так. Ну, ти ж її не вбив? Не вбив, бо сама ще приходила. Сказала, що їй зі мною сподобалось. Понравилось, бачте. Не сподівалася. Ну, я раптом побачив усе, як є. Хто я для неї і хто вона? Марво пройшло. Вона ще скандал учинила там. Цілий погром у тій моїй кімнатці. Репетувала, щоб духу мого більше не було в тому Кірові. Ну, я й розчитався на другий день. То ти... Коли то було? Навесні. Де ж ти був цих півроку? Більше, як півроку. 8 місяців. На стройку там завербувався. Прописка ж у мене городська була. Ну, я додому стидно було вертатися, і ще хотів ще раз неї побачити. Після всього? Ну, не дивися так, сестричко. Хотів переконатися, що все пройшло. Побачив? Так, раз у місті, з чоловіком неїним Олегом. І так стидно мені стало. Він щось там казав мені. Вона зирила і посміхалася насмішкувато. Спитала тільки, то ти не поїхав? І більше нічого. Нічого не сказала, а я злодієм почувався. Бідний мій братику, сказала Соломія. Погладила по голові як маленького. Ну, вона там добре освоїлася, сказав брат. По-руськи шпарить хоч куди, і вообще офіцерська жона, мов би, не з нашого села, артистка перший клас, тико з душею червивою. А мой зовсім без душі. Брат прихилився до неї, потім на коліна поклав голову. Сиділи в темряві, не запалюючи світла, довго, нахилені одне до одного,
як у дитинстві колись. І знову Соломія подумала, що був би Василько їй хорошим чоловіком, якби не був братом. Та через 4 місяці після приїзду Василько став одруженим чоловіком. Весілля заспівало, заграло, задзеленчало бубенцями весільними, як Соломіїне влітку, заразу після стрітення громниць. А трапилось то так. Серед зими, зразу по Різдві, до їхньої хати Варка завітала. Молодша сестра Юрка, вірченого покійного чоловіка, ота сама, котру Вірка вирвою, видрою називала. У цій дівчині справді було щось от того звіряти худорляве, загострене личко, сама довга та худа, носик вгору задирається, очі зеленкувато швидко-швидко бігають, на язик гостра. Рота частенько любить роззявляти, а як роззявить, то строчить, як із скоростріла. Примітка: скоростріл – кулемет. Ну, зайшла та чемно-чемно привіталася. А після розпитів про батькове та материне здоров'я, про племінників, сказала, що Василько їй потрібен. Щось у нього спитати хоче. Василька не було вдома. До свояка подався щось там помогти. Варка спитала, до кого саме. Вони сказали, і вона: «То дякую, я вже пішла». Щось мені на душі тривожно. Мама Соломія після того приходу. А що тривожно, Соломія? Щоби чогось не сталося. Та що такого мало статися? Хіба знаю? Отака мова. І дивна мамина тривога. А виявилося, як у воду гляділа, і камінь угледіла, що кола по воді пустив. Вернувся Василько, то коли сказали, що Варка прибігала, коротко кинув: «Я знаю». «Відки?» «Стрілися». «Чого ж то вона хотіла?» «Та так, побалакали про одне діло». Отака друга мова розмова. А під вечір уже перші зірки на небо висіялися, до хати ступили неждані гості. Вірчині, свекор і свекруха. Митро та Параска, батьки Варчині. По перемові, передмові, ну, погода, ну, чутки загорянські, колхозні новини, і вимовив Митро те, що ошелешило. «Діло таке, Антоне і Соломії, що скажемо, за чим і прийшли. Ми думаємо, ви те, звістя знаєте, а як не, то скажемо». «То кажіте, мама Соломія, чогося дрижачим голосом». Тут у розмову Параску вступила. «А те скажемо, що повинен ваш син Василь на нашій дочці Варці женитися. Таке от діло виходить». Здавалося, в хаті бомба розірвалася. Амо граната. Багато їх за ці роки в силі і за селом рвалося та людей калічило. Тільки ця бомба, ця граната була безгучною, а за нею тиша міцним попружжям оповела хату. Примітка: попружжя – ремінячча. То як вони між собою зговорилися, то й ми не проти, порушила зловісну тишаницю першою Соломія старша. Варка, ваша вдатна дівчина,
хич і молоденька ще. Це зговорилося насчет женячки, того не відаємо, брехати не буду, цього разу суворіше сказала Параска. Не каже дочка. А от про що друге зговорилося, то точно. Понесла наша дочка от вашого сина. Третій місяць, як груба вже. Соломія старша зойкнула, тоді вже до сина. То правда, Васильку? Василь мовчав, чоло нахмурив, губами ворушив, не то щось жував, не то слова шукав. Та щось я їх ніде не бачила разом, не витерпіла Соломія молодша. А хіба ти скрізь за братом ходила? Параска, видно було, ледь стримує кипіння. Хіба свічку над ними тримала? Якщо вже на те пішло, то, каже дочка того вечора, як вірченого бахура охрестили, те случилося. Пождіте, пождіте, Соломія дочка, кажете того вечора, і як то могло статися, як ми з Васильком разом додому йшли, а після він з хати не виходив, точно знаю, ми тоді довго разом сиділи і говорили. Хіба ваша дочка під вікном стояла і от Василькового голосу грубіла? Ну, то сказати всяке мона, Параска руки в кулачки склала. По-доброму виходить, не хочете розумітися. Ще раз пождіте, Соломія молодша ж стала з лавки. Ми ж з Васильком разом на випровадених до війська Михася Борисового були. Ну, після Дмитра, перед Михайлом Архангелом, точно на Кузьми Дев'яна. То хіба ж не ваша дочка тамочки коло Михася того сиділа, і всі казали, що то Михасєва дівчина, невєста, а Матрунка, мати того хлопця, ще й бажала, щоб Вірка з війська їхнього сина дождалася. Що, мо, не було такого? Це не чули? Ви то теж, вроді, звиняйте, не упилися тогді? Та Параска вже й собі звелася. І стала у войовничу позу, отот кулачки перед очима засуче, як то вміла. Що чули, те не одказуюся. Та сказати всяке мона. Слово воно, звісно, не горобець, але й не латка, щоб до діла пришивати. І тут громом пролунав тихий Васильків голос. Вони правду кажуть, мав я з Варкою діло, і женитись не одказуюсь. Васильку, сестра зойкнула, а що Васильку, зновика Параска? У всяким ділі правда найперша. Правденька і щирість, хоч і гірка, але правда. А тут, очки, гіркоти, може, й на макове зернятко. Зате меду, гадаю, нашим діткам у житті не бракуватиме. І все ніби на добре злагодилося. За сіл сіли, блящину житнього самограю, тепер тико його все ліпили, подужили. Слова промовляли поздоровленські, хоч і насторожені спершу, та все добріші, святковіші і обнадійливіші для себе, для несподіваних майбутніх родичів. А як трохи впилися, то жінки й обніматися і цілуватися почали, свахами їднаїдну називати. Василько докидав часом і своє якесь слово, тільки очі в нього наливалися сумом. Все більше таким сумом, що як вода з наповненої циберки на ноги приливається, мокрить і холодить, шпори в пальці заганяє, все
Те Соломія, сестра, добре бачила. Душу її зновика жаль обсідав і накидав темну хустку, гіршу за вдовину, що не скинути і не замінити. Злість їй росла на брата, котрий хто зна чого звалив на себе чужу провину, і хто зна чого з дорости, з доброти на себе ярмо самохідь вдягав. Мало йому пережитого. Соломія жувала капусту, хрумала з квашеним огірком, хміль неї не брав, та злість на зубах теж не перекушувалася. «Чогось ваша соломочка та сумненька», – сказала Параска. «Вип'єм, доцю, за щастя, братове, за долю, що теперка насідала, щитай, сімейне всілося. Щастя не самогонка, пекти людину немає», – отказала Соломія. А як нарешті вибралися гостювальники-насильники, то вона дала волю своїм справжнім почуттям. Ніколи доти в житті не була ще такою злою і гістеричною. Вона, лагідна соломка, на брата кричала, аж миски у миснику здригалися, а тоді кинулася і кулачками в груди, а далі за плечі трясла, як суху грушу. «Мало, мало тобі дурної оцебенської рувки!» Примітка оцебенська фальшива. «Не намучився ще, та ліпше б я з тою віркою вас вела справді, хай і на троє чужих дітей пішов би, ніж те вервисько засобачене собі на шию садити. Вірка то таки людина, а та пащеку з маленства не закриває, та колючки чортополоські по боках сіє. Люба, соломочко, то вже Василь сказав, як сестра трохи заспокоїлася. Мені вибирати, на кому женитися і кого на шию садити. Хіба ти свічку тримала, чи неї потому задмухувала? Соломія на те не вірить, що між ними щось було. Та ж відомо, що Варка з тим Михаськом Вилупком гуляла. Його мати вже й невісткою називала. Казала, вернеться син з війська, якраз до них пір підросте невісточка. Мов їй би добра така, бо сама як вирветься з трьох болячок зсукана. А щоб така до нашої хати прийшла, та ще й з животом от чужого наворотника, не буде того. Так ото сказала Соломія. А вигоравшись, вийшла з плачем, аж Соломія старша мусила заспокоювати. Що ж то було у мені? То ж наче й не я, подумала Соломія, як виплакалася. Брат простіг їй рушника. «Витри сльози, а ліпше вмийся», – сказав. Голос його був стомлений, але якимось незнаним досі нею світлим чи що. А от чого б тут світліти? Вона так і лишилася при своїй думці. Дитина у Варки не од Василя. Те підтвердиться аж улітку. А до того весілля мусили зробити. І троїсті музики грали, і все було, як у людей. Все та не все. Між Соломією і братом уперше за весь вік пробігла чорна кішка. Розмовляли, ніби як і перше, чесом і жартували, тільки камінь з душі ніяк не міг звалитися. Не міг. Вперше Соломія зрозуміла, вона не знає брата. А брат не хоче до кінця відкритися. Точніше, зовсім не хоче. Чого?
Вона не знала. А як тепер достукатися до його душі? Соломія теж не відала. Перебирати бульбу, готувати до висадки, кидати жменями овес у грузьку весняну землю, то все було знайоме. Тільки тепер робили разом 10 жінок, і те називалося словом «ланка». А над ланками була бригада, і бригадир начальником Стьопка Мартин. А Марта, Мартоха, його мати, була у їхній ланці. А ще Вірка, Люба, Настя, Явдоха, Репина, Літка, Катька, Гафія. Всі свої, знайомі, з їхнього кутка. І 10-та – вона, Соломія. Маму Соломію призначили робити на ферму до телят. Тато Антін хотів конюхом, та сказали, що конюхи уже є. Федько, Куси і Петро Бартусьов мусив прицепщиком на трактора згоджуватися. А от Василь наполіг хочу теслярем і все, в будівельну бригаду. Дарма, що рука скалічена, двох пальців нема. Так то, казав, на лівій, а правою вміє так орудувати, що хай хто спробує за ним угнатися. Коли вдома сказали, що це вже не заважка робота, скупо кинув хату свою ставитиму. Ну і добре, одверто сказала Соломія, бо вже на 3-й місяць життя у них після варченого приходу стало нестерпним. За роботою жінки питали, як то там невісточка ваша, ну як? Медова весна у них. Правду кажеш, Соломко? Як то Василькові з тою заразою? Добре. Не могла ж сказати про щоденні виляски сварки, про те, що Варка заповзялася на себе владу в хаті перебрати, що зривалося чуть що, і те, і не так, і друге, і миску не так поставили, і хату не так підмили, і неакуратні, і не такі, а сякі, а на неї вовком дивляться, і чоловік завше материн чи сестрин бік приймає. Те почалося вельми скоро. Василько віджартовувався та хмурнів з кожним днем. Мама Соломія знічувалася, і мовчки сльози втирали. Соломія спершу так само мовчки з хати виходила, а потім стала відповідати. От сварок хата дрищала, ніколи в них такого не було. Зрештою все закінчувалося варченим плачем і словами про те, що вони не хочуть дитини і навмисне сваряться, аби в неї викидень був. Тож робота в ланці для Соломії як отдушна. Крім бульби, сказали, вирощуватимуть цукровий і кормовий буряк, ну і жито та пшеницю, яку теж посіяли, жатимуть. Раз, то після паски було, Соломія одважилася. По сварці, яку братова знов зірвала, хоч вона й більше мовчала, за хатою на лавиці сиділа, Соломія до неї підсіла. Та зиркнула, копу золота подарила, хотіла встати, та Соломія неї за руку і стисла міцно. «Завжди!» Маю щось сказати. А що ви те доброго можете сказати? Варка одразу злісно. Щоб я вам усім дупи лизала? Хіба тебе заставляють щось важке робити? Ці принижуємо? Та ж бережемо, бо знаємо, що дитину носиш. Все одно не любите, ненавидите. Пустіте. Не пущу, сказала Соломія. Не пручайся. Я сильніша за тебе, і не репетуй, не поможе. Скажу пару слів, а тоді роби, як хочеш.
«То кажіте, мене ще робота жде!» Соломія пустила Варчину руку. Тоді подивилася на неї. Трохи ближче посунулася. «Чого ж вона таке зле, це дівчисько?» – подумала. «Може, треба терпіти, доки не родить?» І спитала те, що давно мала висловити, що давно мучила. «Любиш його?» «Що? Яке вам діло?» Аж викрикнула, задрижала. «Я не про Василя кажу. А про кого? Любиш Михася?» «Знав за рибу гроші. Скільки можна?» І на ноги зірвалася. Стала, руки в боки, лице перекошене, аж злякалася Соломія, на нього глянувши. «Значить, любиш. І хто ж у тім винен? Я? Це Василько. Щоб ви те вигоріли з вашими Васильками і Михасями!» Помчала до хати і там зарящала. Соломія пішла й собі. Там Варка гістерично кричала до свекрухи, що в цім домі їй життя нема, що йде до мами, вертається, ліпше там у гармидері жити, ніж у цім гадюшнику. «Заткни пельку!» – Соломія гаркнула так вперше в житті. «Бо зараз макогоном по пиці получиш, хоч і груба!» Варка схопила макогона і до Соломії. «Нате, бийте! На Сибірі там теж бульбу тре садити, і ліс валити тре, бийте!» Соломія вирвала макогона і жбурнула в куток. «Мені шкода тебе, дівонько», – сказала, а тоді до матері. «Ходімо, мамо, на город, бо скоро і в ланку йти». На городі вони повели мову про те, що коїться з невісткою, що не може ж вона бути такою злою просто так, а якщо зла на Василя, то хіба за те, що знехтував нею, а якщо знехтував, то коли? І це було насправді щось між ними, між цією окаяницею і їхнім братом та сином. «Не про таку невістку я думала», – гірко видушила мама Соломія. Сказала уже не вперше і не вдруге. «І я не про таку братову бачила в хаті», – додала Соломія. Вони садили диньки по бульбі, а до голови раптом пісня про огірки полізла. Примітка: диньки – гарбузове насіння. Пісня про огірки полізла до їхньої голови. «Посаджу я огірочки, виростуть три дочки». Прийдуть в хату, та й три зяті, щоби їх узяти. Пригадала Соломія цю пісню і стала пригадувати, як то там далі, про синів, що як великі гарбузочки, і про те, що на них трьох одна невісточка, яку поділити не можуть. Слова не пригадувалися, бо не співала душа. Бо вона плакала, щось казала мама, а Соломія не сприймала маминих слів. Щось просилося до голови, бідолашної голови, у якій так усе переплелось. У неї не склалося життя. Тарас припав невідомо де, думала, хоч у другого брата складеться. Не вийшло. Застогнала Соломіїна душа, і раптом хто як по тім'ю вдарив. Вона подумала про те, що думка вразила, такою незвичною була, а що як справа не у Василькові і не в тому витрішкуватому Михасеві, що десь там у солдатських кирзаках топче
чужу землю. Блискавка пронизала Соломію, і в тій блискавці вона побачила лице, а за тим і поставу ще одного чоловіка. Тільки хто він? Невже є він той, хто насправді образив цю дівчину, зробив її такою злою, ще злішою, як була? І вона вирішила відомстити цілому світу, а насамперед чоловічому родові. Просто образив чи зворохобив, покрив, а мой насміявся при цьому. І що робити? Як зарадити? Рятувати неї і брата, але ж як? Соломія нічого не сказала матері. Та несподівана думка переслідувала і в полі, де садили бульбу, і увечері, і дорогою додому, коло колгоспного двору, де ставили крокви на телятнику, і де вона знала, що працює Василь, побачила чоловічі силуети і вирішила, що заверне до брата. На ходу продумувала, як розповість про те, що прийшло до неї, про когось третього. Та не одважилася сказати, як і матері. Розмовляли про сьогоднішній день, роботу. Соломія навіть про сварку чергову не розповіла. Коло воріт їхніх Василь мовив: «Потерпи трохи, сестричко. На тім тижні фундамент на хату закладатимемо. Я з головою говорив, лісу казав випише. То диви, за рік і поставимо». «Який же ти бідолашний, — подумала Соломія. — А вдома варки не виявилося». Соломія мама повідомила, що невістка виконала таки свою погрозу і наказувала, щоб не пробували неї назад вертати. У матері своїй житиме. Що робитимеш, синку? Підеш перепросити, це хай буде, як є. Не знаю, мамо. Мабуть, доведеться йти. І тут Соломія схопилася, як ужалена, очі горять. Я піду. Ми сьогодні з нею сварилися, мені й миритися. І, мов би, боялася, що спробують спинити, кинулася до дверей. Вечір остудив Соломію. Справді, бо треба зважити, що носить дитя під серцем та халамидниця. Шостий місяць уже кінчається. Якщо вірити нейним словам про строки, могла б і стриматися. Тільки чого ж вона таке її слова завсіди дошкульні вибирає? Хай перепросить. Жодного словечка не каже далі. А ще 3 місяці пробіжить, а там і рік, і переберуться в свою хату. Коло паранів, як кликали варчених батьків, стояла Вірка. «Чуло моє серце», – мовила, ступивши навстріч. «Альбо він, альбо ти прибіжиш за тою цяцею. Їй бо подумала, що тебе варто ждати. Звідки ти могла відати?» — стомлено сказала Соломія. «Бо не єдин день з тобою, бо знаю тебе як облуплену. Ну, мусив хтось прийти?» «Мусив. Туди тобі дорога заказана. Поб'ють і плакати не дадуть. Все їхнє кодло зібралися, того й стою тут, щоб попередити. То що ж робити?» «А нічого, — сказала Вірка, — бо нема туточки вашої невісточки, засранки тої. А де ж вона, Соломія?» Ну, Вірка й відповіла, що пригналася Варочка, мала татарочка ще по обіді, довго молилася, як то неї обіжають. Та коли мати врешті-решт
зібралася, щоб іти дочку захищати, і батька на те підбивала. Варка сказала, що ніякого захисту їй не тре і нічого не тре, що їй все те набридло, що жити ні там, ні дома вона не буде, а піде, поїде світ за очі. Поразка, звісно, забідкалася. Куди ж у таким положенні? А донька і на матір нагримала. Не ваше діло, куди я поїду і в яким положенні? До батька справжнього моєї дитини кричала. Поїду, хай приймає. Умів з роботи, той догляне. А ні, то в міліцію піду. Мати, в яку міліцію, як ти заміжня жінка? І що ти таке мелиш? Ти ж сама казала, що загрубіла од Василя. А ми ж тобі повірили. Варка тоді. Повірили, бо дурнеї. Як я могла з тим старим дідом та ще скаліченим знатися? Отако викричилася і кудись подалася. А вечором, годину десь тому, вернулася, якусь одежинку до торби вкинула і побігла. Мо до родичів якихось, а мо справді рішила кудись поїхати. Тож вар'ятка, тарганів у купі з блохами повна голова. Так казала Вірка, а Соломія враз подумала, знає, що далі чинити. На криву придебенцію є випрямлячка, кажуть люди. Тож мусить тую випрямлячку найти. Тепер уже вона швидко-шмидко посагонила, а далі побігла. Не сім'я, а вар'яцький колхоз з дурнім бригадєром, сказала навздогін Вірка. Та коло ставка, на краю села з табличкою зупинка автобуса, яку недавно припнули, ніякої Варки не було. Старенький автобус десь із минулого літа трюхикав через їхні загоряни 4 рази на день. Мо й поїхала дурна Варка надвечірнім. Родичів у них, здається, нема, переночує на залізничній станції, що й за автобусну правила, а вранці ту-ту, ну і дідько з нею. Чого було за нею бігти? Правду кажуть, за дурною головою і ногам нема спокою. І тут згадала Соломія, що хтось сказав, з весни став автобус ходити рано вранці з Любомля, під обід назад, тоді з Новика на Шацьк і назад. Тут побачила на стовпці на таблиці написи якісь. Стала вдивлятися, на силу прочитала в темряві: на Шацьк 8:30, 15:10, на Любомль 12:30, 17:20. Ну, так і є. Мона й додому вертатися. І все щось муляло Соломію. Щось муляло. Якщо за годину перед тим, як вона до паронів навідалася, Варка побігла, то на автобус не встигла. Тоді що? Куди поділася? Подалася пішки до міста? Зрозуміла Соломія. А вже ж, це є дурне. Зварйована дівчисько почала пало пішака. Піша драла, крізь ніч, як оглашенне, крізь пітьму, власні страхи і тривоги. Вона мусить наздогнати. Соломія рушила шосейкою, що зміїлася, огинаючи село, а за селом аж коло могилок спинилася. Не наздожене. І не стачить сили наздогнати. Хотіла вертатися. Та враз у долинці, за бригадєровою річкою,
під гіркою між селом і косим хутром побачила вогнище, а за тим і далеке іржання почула. Зрозуміла, там пасуть коней, тепер колгоспних, їх у нічне виганяють. І вона побігла туди. Конюх, дядько Федько, винирнув з темряви навстріч і неабияк здивувався, неї уздрівши. Привітавшись, почула: «Що, заблудила? Ба, Соломка Зазулицька сказала, що ні, не заблудила, а треї коня. Якщо мона позичте, хоч і колхозний, за години-дві верну, вкрай тре». «Корову шукатиме, ще що?» – поцікавився конюх. «Майже», – сказала Соломія. «Пропажу їдну треба найти». «Пропажу, кажеш? Мо, як не корівку, то теличку. Ой, дядьку Федоре, довго розказувати, а це не там воно твоя пропажа?» Конюх показав обік вогнища. Соломія рушила туди, підійшла і побачила. Біля вогнища, під кущем, на розстеленій очевидічки конюховій куфайці, на підкладеній під голови сірій полотняній торбині, спала Варка, невістка їхня, облудно-приблудна, братова, зміючка. Соломія стояла і не знала, що й діяти. Розбудити? Та як поведеться ця й розпринджена втікачка? Далеко ж утекла. Варка спала, підклавши руку під щоку, геть по-дитячому, і так само підібгавши мало не під підборіддя гострі колінки. Жовтаве з квітами платтячко відкривало забиту невідомо де ногу, на плечі легка кохтина накинута. Шморкнула носом, смішно пирхнула, мов мале кошеня, і продовжувала спати. Та певно відчула на собі Соломіїн погляд, бо тепер Соломія присіла на впочівки і міркувала, як чинити далі. А ще вона майже неприховано милувалася цим зворушливим видовищем, спанням дикої 16-річної кішки-дівчини, котра в сні звільнилася від усіх прикрощів, явних і уявних, злості, ненависті, нелюбові до світу і тих людей, яких не сприймала або вважала винуватими у своїх бідах. Те милування Соломійчине юною безпосередністю і, мов би, втечею від усього, чого Варка зазнала, це навіяла собі вдень, справді не було від кого приховувати, бо конюх делікатно відійшов у бік, і почулося його тихе погукування на неслухняного коня. Молоденька жінка глипнула оком, другим зіниці враз так розширилися, що поглинули не тільки Соломію, а й вогнище, й лужок, і тьмяний проблиск довколишнього вечора. Звелася на лікті і: «Ви те? Звідки? Ви те, що за мною стежили?» «Заспокойся», якомога лайніше сказала Соломія. «Я була у вас. Дізналася, що ти кудись мала їхати. Подумала, що ти пішки до міста пішла, то хотіла коня позичити, бо мало чого в дорозі могло трапитися. А ти тут». Варка дивилася. Вогонь блищав у темних її очах. І раптом здивування, переляк, ненависть змінилася чимось новим, незнаним. «Ви те правду кажете?»
за мною все-таки було, Соломко. Вона подалася назад, задрижала і раптом впала Соломці на груди. Вона плакала ревно і голосно, ця маленька, горда свавільниця. А потім був шлях додому. Соломія ні про що не розпитувала, та вже в селі Варха, схлипуючи, почала говорити. І та розповідь потвердила нині слова і думки. Дитина мала бути таки од Михася, з яким вона ходила останні кілька тижнів. Але нічого такого не було після того, як вона побачила на хрестинах Василя. Побачила і відчула, як він збурив неїну душу. А Василь був такий холодний і зовсім не звертав уваги, хоч вона до нього давно не була байдужою. А тепер він з'явився, і вона ж до них опісля того забігала, і він сказав тільки пару слів, а потім ще зустрічалися в клубі, ну, перед метром на Октябрську. Як усім до клуба веліли прийти, і танці влаштували. Там він теж до неї не підійшов, ще й посміявся, малявкою обізвав, сама чула. Ну, вона на тих випровадинах навмисне до Михася липла, щоб позлити і Василя, і себе позлити, і тої ночі. Ой, тітонько Соломко, я не знаю, як то сталося, случилося. Захмелена і розсержена я була. А потім вона ждала од Михася письма, а він прислав. Прислав тільки не їй, а Нінці Карасьовій. Ну, подруга ніби неїна. Була подруга, написав, що насправді з тою Нінкою видриться і хоче переписуватися. А ще товаришу своєму Петру Оксентиному написав, яка то вона дурна Варка, коли думала, що раз була з ним, то вже на ній сухоребрій тиці жениться. Петро про те єдному хлопцеві сказав, ну і коли почула, що, ну, мати замітили, бо вона й надумала сказати, що то Василь спокусив. А батьки до них подалися, вона ще попередити хотіла, приходила, помните, а потім подумала, хай. Бо ж хотіла бути з вашим братом, думала, він откажеться, та й по всьому, бо ж між ними ніць не було, а він, ну їй стидно, Господи, як їй стидно, як же їй стидно, що дитина буде на Михася схожа. І він, Василько, вперше сказала Василько, нічим не дорікає, як свариться вона, тико посміхається, і все те злить, і вона й рішила втекти, направду будь-що буде, і собі коня хотіла, тико не позичити, а вкрасти. Тико як сидіти пробувала, стало їй погано. Дядько Федько на руках до вогню приніс, посидіти сказав, дав води, а вона, ой, стидно, виригала, а потім слабкість така напала, що й заснула. «Зневажаєте мене, тітонько Соломко?» – спитала Варка вже неподалік від хати. «Люба моя, яка ж ти ще дитина?» Соломія несподівано
поцілувала Варку в чоло. «Ой!» Варка оцахнулася, а тоді Соломію в щоку і всхлип. «Якби ж мене Василь хоч трохи полюбив!» «Полюбить!» – пообіцяла Соломія. «Варка, правда? Ви те правду кажете? А чом би й не? Чом би й не? А як буде дитя на того схоже? Ну, він же тебе...» Соломія не доказала. Побачила, біля воріт їхніх хтось стоїть, здогадалася Василько. Варка теж спинилася, схопила Соломію за руку. «Я боюся», – зашептала. Вона вся дрижала, била пропасниця. «Мона, я не піду». «Не дурій, дівонько», – тихо сказала Соломія. «Ми просто од вас вертаємось, просто од вас, тихо й всього». Їй самій хотілося плакати, бо ця збаламучена дівчина нагадала неї ні власні метання. Бо ця Варка, зрештою, була щасливіша за неї, просто була щаслива, як і Василько. Василько тому, що Соломія враз відчула вірнішої і більш люблячої жінки у брата не буде, і забажала палко і пристрасно з усієї душі, аби брат полюбив свою законну жінку. У самої ж заколотало серце. Як то Василько їх стрітить? Мовчком стане дорікати, запобігати перед Варкою. Та Василь убив їх з маху. Як наблизився він: «О, гостюні дорогеї, де то ви так довго швендяєте? Що, пиятику в тестя стещі устроїли? А тобі, жінко, пора б честь знати. Не ти косвині, а й чоловік негодований. Ану марш до хати». А Варка, Варка на тую мову подійшла до свого чоловіка, руками обхопила. Подумала Соломія, обійматися стане, але ж ні. Попругу зі штанів висмикнула. До Василька простягла і тихо так, покірно: «Мене тато не раз били за мій дурний характер, а чоловік ще жодного разу. А я ж од вас утекти хотіла. Сполосуйте Василю Антоновичу, аби сісти за два дні не могла. Заслужила». Соломія пирхнула, а тоді затулила рукою рота і побігла до хати. Тамочки ж мама Соломія, Соломинка вкупі з трохи осоловілим таточком Антоном, сполоханою Білочкою, це то Зазулькою з екзицею зирить. «Ну і що там? Де та якрапудниця?» Бо ж тут вже і Вірка, і сваха з плачем прибігали. Кажуть, мотопитися побігла наша невістка. Отам, за ворітьми, топиться у відрі зі слізьми, трохи зло кинула Соломія. «Як то? Жива? А де Василько?» «З нею. Душу неїну прасує на завтрашнє свято», сказала Соломія. «Як ото теперечка за совєтів кажуть, на численні просьби трудящихся отако, на честь будущого 1 мая». «Як то?» «А тако, що з присвистом і притопом». «Сміюся, щоб не заплакати», – подумала Соломія і до Соломії старшої. «Витрите, мамо, сльози, бо лід серед весни виросте, потому хату доведеться рятувати». Слава Богу і Матері Господній, перехрестилася мама Соломія. І сміх, і гріх, і кукуріку.
Соломія прийшла до другої кімнати, що теперка одгородили, і впала з розгону на ліжко. «Ха-ха!» – подумала зі сміхом. «Нагрію, братику, сімейне ложе! Сімейне ложе! То ви тико казали, отче Андронію, вам, тамечки, добре на тім світі! У раю золотеї яблучка, певно, хрумайте, а як то мені зновика, зновика!» На початку літа сталося дві знаменні для Соломії події. По-перше, на ланьке, тобто в широкім полі, де ото сходи буряків оглядали, це добре зійшли, завітали сам голова Федось Без. Той Федоско, котрого з маленства знали, що недавно парубком сусідського села Перепічки був, який до Загорян не раз на вечорниці досвідки навідувався, а теперка важним став і возив у бритці двоколці неодмінну чорну портфелю. Правда, подейкували, що там пуд папірцями теж недмінні дві блящини сироміцьки туляться, єдна з казьонкою, друга з самогонкою. Смотря з ким стрітяться пан товариш Федось на колхозних дорогах. Це й на шосейці. Як голова до їхньої ланки направилися, Вірка з рукав Соломію торк. «Ти тико спокійно, подруга, не крендишися, бо зараз тобі сюрприз буде». «Який такий сюрприз?» Соломія на торг великі сині блюдця очі виставляє. «Побачиш, спудницю підіткни, голова на таке й ноги, як у тебе люблять рогатиків, з очниць випускати». «Ну, тебе!» – так і насторожилося. «Яку ще капость удумали подруги? За хвилю-дві взнала». Жінки з ланки до голови позбігалися. «Вась-вась, тра-та-та, у нас порядок, ні билиночки, ні смітиночки, а бурячки ото витикаються, як солдатики на паради. Сипати завтра будемо». Голова губи до вуха, очі на жіночі пазухи, як труби підзорні. Котрусь по дупі лясь, Настя ж його у вухо цьом. Усі як сонечка, без жодної хмарки, готові за бричкою портфелю нести. «От холєрки!» – посміхнулася Соломія. «І чо вони удумали? І чо мені не сказали?» А тут Люба ланкова наперед виступає, і солодко, мов цукеркою це медом, язика змастила. «Федосю Петровичу, прохання є». «Ну, кажи», – голова насторожно. «Трудодні зайві записати. З тим теперка строго». «Та ні, Федосю Петровичу, хочемо вас просити, поміняйте нам ланкову». «Чого?» Без витріщив очі. «А ти як, що з тобою?» «А то, що я не справляюся, їй-бо, Петровичу, не справляюся, тяжко мені руководити». Люба мало не плаче. «Не справляється». «Не справляється», – засокоріли жінки. «Геть не справляється. Геншу ланкову хочемо». Голова, певно, думав, що його розіграють. Та жінки враз стихли, і очима прохальними блим-блим у кружок хоровод довкола голови стали, от-от пісеньку жалібно затягнуть. «То що? Направду хочете другої ланкової?» Федось Петрович нарешті витирає долоною спітнілого лоба, думає про свою
важку руководящу долю. Що за люди цей колхозний народ у споднецях? Хочемо. Ми вже й рішили. І кого ж? Соломку, мало не хором. Соломія зойкоє. Ото сюрприз. Хоче сказати, за що? А жінки переконують голову, яка соломка до роботи беручка, і вміє все робити, і те є, ну як його, по-вченому. Гарнізувати, Люба. Гарнізувати, хором видихають. Голова здається. Тико каже, що мають те на колгоспнім правлінні рішити. То рішайте. І рішимо. Тико ж, Соломія ще недавно в колгоспі. Півроку якихось. Оно є серед вас з більшим стажем, Настя, і більше, як півроку, кричать жінки. Більше вона справиться. Ну, добре, здається, голова. Але без покропки та обмивання діло не піде. За тим не стане жіночих полудньових торбинок та вузликів. З'являється і блящина, і закуска. Соломія не знає, сердитись чи радіти. Нащо то їй? Що то за фокуси такі? Яка з неї ланкова? Соломко, зара рота тобі заклею, шепче на вухо Вірка. То ти удружила? Всі, бо ти наше сонечко. Вірчин голос шелестить, а очі сміються. Гойдати, Соломку, гойдати нову ланкову, кричить Вірка. І подруги хапають Соломію за руки, ноги та підкидають вгору. А другий сюрприз серед теплого, майже спекотного літнього дня, коли пригріває щедре сонце, тільки десь за бугом гримотить, того вони прагнуть якомога швидше закінчити просапування, ще порядочку і все. На поле заїжджає бричка голови колгоспу товариша Беза. Тільки у бричці двоколці цього разу він не сам. Поруч з ним сидить приблизно одного віку з їхнім головою, а мой молодший – чоловік у костюмі і при кроватці. Коли вони під'їжджають ближче і гукають до жінок, що підійшли, Соломія йде й собі, бо ж ланкова, наближається, вдивляється у чоловіка поруч з головою, і серце всередині спочатку заумирає, наче птах на льоту, в якого щойно поцілили, та замить оживає і починає шалений танок. Вона впізнає цього чоловіка, уповноважений, повномочний з блакитними очима, котрий 2 роки тому приходив разом з іншими агітувальниками за колхоз до їхньої хати. Коли жінки підходять, і ще не всі, а 5 чи 6, голова добреденькає і представляє. Товариші, жіночки, трудівниці, прошу любити і жалувати новий уповномочений райкому партії по колгоспному кущу Вадим Георгійович Коробченко. Уповноважений, замітьте, голова значливо піднімає вказівного пальця, одразу по 5 колгоспах. А то, можна сказати, вище од інструктора і почти як секретар райкома. Тут Федос Петрович робить широкий, щедрий жест в Соломіїн бік. А то, Вадиме Георгичу, наша ланкова, Соломія. Тобто, я хотів сказати, Соломія Антонівна Рощук. Можна сказати, ланкова ударної ланки, бо першими кінчають просапку, тобто обробіток цукрових буряків майбутнього білого сахару.
Уповноважений ступає крок другий до Соломії і простягає довгу, як і сам руку, чисту, доглянуту, з тонкими, але видно, міцними пальцями. Каже тихо, чомусь ледь хрипко. «Ну, здрастуйте, ударна Ланкова! Радий знову зустрітися. Пам'ятаєте? Чом би не помнити?» Голос у Соломії зрадницьки здригається. «Чому би справді не пам'ятати? Як не пам'ятати? Стикко було пережито, передумано. Чого там вигладжено, переламано в душі, щоб потім подаленіти, відлетіти, як журавлі відлітають у вирі з тужливим криком, якого проте ніхто не чув, і майже забутися. І ось він вертається, її журавель, товариш великий начальник, великий уповноважений, не рівняє їй, таємний гість дурних жіночих сподівань. А рука тим часом, рука зрадниця, торкнувшись його пальців, мимоволі гладить їх і доторкається на великому пальці до ледь відчутного шраму. Соломія поспішно віднімає руку, а підняті блакитні озера зауважують, очі в нього зовсім не голубі, не блакитні, не такі, як у неї, а швидше світло-сірі, з синюватим відливом, відблиском, наче небо, яке затягла легенька, напівпрозора хмаринка, що затулила на мить небесну блакить і сонце. Десь далеко гуркотить грім, далеко і ледь погрозливо. Незадоволено. Чого б то? Нічого ж не сталося. Здається, гроза накочується, каже Вадим Георгійович, і до голови. Може, відпустимо жінок Федосю Петровичу, а то намочить такий красунь. А ми не з цукру, задирикувата Вірка. Цимо відвезете до села, Літка. Тільки ж всі не вліземо в вашу ахтанобілю. Чому б і не відвезти? Мо кинете жеребок, кому перший сідати? Уповноважений, здається, за словом до кишені не ліз. І тут напоїна капосна Вірка. До начальства перша Ланкова. Ні-ні, Соломія відчула, як у неї ні з того, ні з сього запашили щоки. Я з усіма піду. Ну, ще по пару слів. Жартів, і начальство поїхало. І всі вони пішли, бо гроза таки стрімко насувалася. А красивий, зараза, цей повномочений, сказала Євдоха десь по дорозі. Була б незаміжня, не отказалася, щоб десь і притиснув, цей хоча би вщипнув. Панська любов аліганська, як цукерка, озвалася Репина. Не роз'являйте роти, бабоньки-ягуньки, на шовкові подушки. Ситцевої підшивки тримайтеся. А як би не отказалась перевірити, чи та панська цукерка направду солодка і тверда, це так. Під бумажкою дна патока розвезена, Вірка сказала, і руки підняла, потяглася. Кішка, цирись. Жінки регочуть голосно, розливисто. Він не такий, мало не зірвалося з соломчиного язика. Брички теж не видно. На заході зате прорізує небо перша блискавка. Соломія починає рахувати, як колись у польській школі вчили,
од моменту блискавки до того, як грім почуєш. Виходить, 8 чи 9. Близько-близько вже гроза. Чи гроза в неїнім серці? Господи, хай обменеться, як громовиться наше село, несподівано думає Соломія. Того надвечір'я Соломія летіла на крилах до своєї доми.